Справжній вибух дитячих емоцій. У Міжнародний день захисту дітей парк хіміків перетворився на майданчик розваг для малюків. Свято із аніматорами, захоплюючі ігри і майстер-класи тривали увесь день. Малечу також частували смачною кашею і морозивом. Захід організували за сприяння депутатів Черкаської міської ради Олександра Радуцького, Олександра Савенка та Андрія Кучі. Обранці переконані, що заради дитячих посмішок та щасливого майбутнього варто міжпартійно об'єднуватися та докладати максимум зусиль. Я хотів би побажати, щоб та Україна, яку ми разом з вами будуємо, для них дійсно була вільна, чесна, порядна, сильна, тому що саме сильні держави ці діти зможуть отримати і достойну освіту, і достойне майбутнє, і можуть уже планувати своє життя на багато років вперед, не задумуючись про те, що треба виїхати кудись в іншу країну. Мені дуже сильно подобається, у мене двоє діток, і їм подобається, побільше таких свят було б у нас в місті. Ну, добре, що свято організували. У мене ще Зоренка маленька, тому вона так не дуже, але пробувала танцювати під музику. Старшим бачу, цікаво розважається. Тут сусідські діти наші, бачу, ходять, чекають, роздивляються, радіють.